Шановні лікарі, науковці, викладачі, радий всіх вітати на німецько-українському саміті з розвитку трансплантації органів в Україні, які організували наші колеги з університетської клініки Шлезвіг-Гольштейн за підтримки Міністерства охорони здоров'я України. Для нас честь організувати спільні проекти, які стосуються такої надважливої тематики. Трансплантація розглядається як максимально ефективний та у низці випадків безальтернативний метод лікування хронічних захворювань та гострих ушкоджень таких життєво важливих органів, як нирки, печінка, серце, легені та підшлункова залоза. Розвиток цієї сфери є одним із пріоритетних напрямів Міністерства охорони здоров'я. Ми прагнемо здобути трансплантаційну незалежність та забезпечити в нашій країні відповідними послугами усіх, хто їх потребує. Наразі в Україні активно розвивається органна трансплантація. З початку 2020 року виконано 91 трансплантацію нирок, 19 трансплантацій печінки, 7 трансплантацій серця та 1 трансплантацію підшлункової залози. До пілотного проєкту з розвитку трансплантації органів долучилося більше 30 закладів охорони здоров'я та науково-дослідних установ. Критичним для функціонування системи трансплантації є наявність підготовлених фахівців, які беруть участь у процесі забору та трансплантації органів, післятрансплантаційному супроводі пацієнтів. Міністерство охорони здоров'я продовжуватиме сприяти розвитку відповідної сфери медицини. Варто відзначити нашу тісну співпрацю з професором Табіасом Кеком та Григорієм Лапшиним, які систематично підтримують наших спеціалістів, діляться з ними своїм досвідом та забезпечують стажування в одній з провідних клінік Німеччини. Ми і надалі продовжимо тісно взаємодіяти з університетською клінікою Шлезвіг-Гольштейн і закликаю кожного, хто зацікавлений в розвитку трансплантології в Україні, приєднуватися до співпраці.